Четверо дітей загинули цієї ночі у пожежі на Одещині. Горів приватний будинок у селищі Чорна Окнянського району. Про це повідомила прес-служба обласної ДСНС. Пожежу ліквідовано о 9:30 ранку. На згарищі рятувальники знайшли тіла чотирьох дівчат 2017 і 2018 років народження. Встановлено, що на момент пожежі їхні матері перебували на подвір'ї у стані алкогольного сп'яніння.